Я бачу, що у нас вже 14:00. Я думаю, що всі, хто мав можливість і бажання підключитися до нашого науково-практичного вебінару, вже це зробили. Хто в ході роботи буде під'єднуватися, ми усіх запрошуємо до нашого заходу, до обговорення такої важливої теми, який присвячений наш сьогоднішній науково-практичний вебінар. Зазначу, що наш вебінар «Державно-приватне партнерство у розвитку професійної освіти. Зарубіжний досвід» проводиться у рамках 16-ї Всеукраїнської науково-практичної звітньої конференції Інституту професійно-технічної освіти на ПН України. Ми планували раніше провести дані заходи, але в силу тих обставин, яких ми з вами перебуваємо і міцно боремося з цим, ми ці заходи перенесли на цей травневий час, коли вже бачимо і вбачаємо, що кожен адаптувався до своєї роботи, адаптувався до тих умов, в яких ми, на жаль, перебуваємо, хто в добрих, хто в гірших, хто в кращих. Але кожен в цих умовах виконує єдину функцію – функцію виконання своєї роботи якісно, мужньо, професійно задля нашої спільної перемоги. Тому я передаю щирі вітання від нашого директора інституту Валентини Олександрівни Радкевич, доктора педагогічних наук, професора, академіка, дійсного члена Національної академії педнаук України Валентини Олександрівни Радкевич. В силу того, що ми теж працюємо зараз на повну потужність задля спільної перемоги і задля виконання наукових програм, Валентина Олександрівна передавала нам вітання і найкращі побажання спільної роботи і запрошує всіх нас на пленарне засідання нашої конференції, яке відбудеться 20 травня об 11 годині в дистанційному форматі, відповідно на сайті нашого Інституту професійної освіти, а також на сайті Національної академії педнаук України, будуть увідомлені навчально-методичні центри професійної і професійно-технічної освіти про час проведення і посилання на наше пленарне засідання. Тому ми всіх запрошуємо на конференцію, на пленарне засідання 20 травня. І закликаю нас сьогодні розглянути усі ті питання, доповіді, які були заплановані нашою програмою. Також хочу зазначити, що в межах нашого часу, 2 години роботи, ми будемо раді обговоренню, залученню наших гостей до спільної розмови, до обговорення нагальних питань, актуальних питань державно-приватного партнерства у сфері професійної освіти, до обміну досвідом, до окреслення перспективних напрямків, над якими нам спільно треба працювати. Отже, щоб розпочати наш семінар, я запрошую до слова провідного наукового співробітника лабораторії зарубіжних систем професійної освіти і навчання Інституту професійної освіти на ПН України, доктора економічних наук, професора Попову Валентину Вікторівну, яка окреслить нам основні передумови входження професійної освіти у систему державно-приватного партнерства в Україні. Прошу, Валентина Вікторівна, вас до слова. Ми вас чуємо, бачимо і бачимо, що вже піднята рука. Поки ви завантажуєте презентацію, я хочу запитати пані Катерину Казмірович, ви підняли руку, є певні організаційні питання, чи є вже у вас професійне питання? Пані Катерино? Алло, доброго дня, я просто реєструвалась, там записувала, тому нема так, питань. Так, ви помилково підняли руку, напевно, тоді зніміть цю ручку, але якщо буде у вас питання, то піднімайте ще раз обов'язково. Пані Валентино, ми вас слухаємо. Галину Олександрівну, може треба допомогти Валентині Вікторівні?
допомогу. Пані Валентино, у вас завантажена презентація, ви можете виступати. Вімкніть мікрофон, будь ласка. Добрий день, шановні колеги, мене чуть? Так, так, чудово чути. Дякую за можливість виступити перед такою поважною аудиторією і доповісти про передумови входження професійної освіти у систему державно-приватного партнерства. Презентацію видно? Так, видно. Отже, основні задачі, які були поставлені перед системою професійно-технічної освіти, були окреслені у доповіді міністра освіти і науки України, присвячений 30-річчю незалежності України, де було зазначено, що потрібно побудувати ефективну систему професійної підготовки конкурентоспроможних кадрів та створити умови для професійного розвитку особистості впродовж життя, налагодити державне, приватне та соціальне партнерство на засадах співфінансування і спільного управління закладами освіти. Отже, задача щодо запровадження державно-приватного партнерства була поставлена і чітко окреслена ще у серпні 2021 року. Але перш ніж запровадити державно-приватне партнерство у системі професійно-технічної освіти, як показує закордонний досвід, то потрібно переконатися, що державно-приватні партнерства забезпечують належне співвідношення ціни та якості. А перед початком запровадження цього проєкту важливо провести повний аналіз витрат і вигод. Це зазначено у виданні угод, яке підсумковує багаторічний досвід запровадження приватного партнерства багатьох країн світу. Отже, що показує ситуація, яка склалась у системі професійно-технічної освіти України за останні майже 20 років. Ми бачимо на рисунку 1. Тут присутні дві шкали. Синім кольором показана кількість закладів освіти. Ми бачимо, що майже за 20 років кількість закладів освіти скоротилась десь приблизно на 35%. Рожевим кольором показані сукупні затрати на фінансування професійно-технічної освіти. Але хочу наголосити, що ці сукупні затрати наведені у порівняних цінах. Потім далі я трошки детально поясню, що означають фактичні ціни і порівняння. Коричневим кольором наведені затрати, видатки з державного бюджету на фінансування професійно-технічної освіти, а синім – з місцевих бюджетів. І як бачимо, на кінець періоду, досліджуваного періоду, тобто 2020 року, майже повністю фінансування професійно-технічної освіти перейшло на видатки з місцевих бюджетів. У таблиці показані конкретно кількісні показники закладів професійно-технічної освіти і кількості учнів. Бачимо, що кількість закладів скоротилась з 960 до 710, а кількість учнів більш ніж у два рази. Але коли ми з вами дослідимо динаміку фінансування закладів професійно-технічної освіти у фактичних цінах, це я перейшла до рисунку другого, то ми побачимо, що фінансування з 2002 року по 2020 рік збільшилось майже у 16 разів. Тут показано, на цьому рисунку показано не тільки сукупне фінансування, отут по краю йде сукупне фінансування, але ж видатки з місцевих бюджетів блакитним кольором і видатки з державного бюджету. Отже, ми бачимо, що переламний момент у фінансуванні закладів професійно-технічної освіти відбувся у 2010 році, коли у 2011 році скоротилось фінансування державного бюджету приблизно до 20%, а фінансування з місцевих бюджетів зросло до 80%. У 2015 році ще більш потужний стрибок відбувся, коли державне фінансування ще скоротилось майже у 10 разів. Але ж ми бачимо, що фінансування закладів професійно-технічної освіти зросло у 15,6 разів. Коли ми підрахуємо коефіцієнт кореляції між кількістю закладів професійно-технічної освіти і учнів,
з видатками, які виділяються зі зведеного бюджету, тобто сукупними видатками, то ми отримуємо щільний зворотній зв'язок. Тобто, відповідно, мінус 0,84 і мінус 0,93. Про що це свідчить? Оцей щільний зворотній зв'язок. Тобто, чим більше фінансування, тим менше у нас, тим зменшується кількість закладів. А між кількістю учнів взагалі майже функціональний зв'язок. Тобто зменшення кількості учнів у нас відбулося за рахунок збільшення фінансування. Якщо ми так підійдемо буквально, дуже буквально до цього кореляційного аналізу, то у нас напрошується парадоксальний висновок. Якщо ми скоротимо взагалі фінансування, то вочевидь у нас збільшиться кількість учнів і кількість закладів. Але це є методологічною похибкою. До речі, кореляційно-регресійний аналіз, він надзвичайно показовий, але його потрібно застосовувати дуже і дуже обережно. У першу чергу потрібно перевіряти на логічні зв'язку між тими або іншими рядами динаміки. Свого часу про парадоксальність висновків, які можна отримати на підставі кореляційно-регресійного аналізу, дуже добре сказав нобелівський лауреат саме з економетрики 1989 року Трюге Хевельман. Що він сказав відносно цього коефіцієнту кореляції? Він сказав, що якщо ми влітку проведемо залежність між кількістю туристів на узбережжі будь-якого моря і кількістю комах, ну, мух, власне кажучи, то ми отримаємо щільний прямий зв'язок. Що це значить? Що туристи приваблюють мухи. Отже, це до чого я веду? Що цю залежність потрібно застосовувати дуже і дуже обережно. Але ж в даному випадку, коли мова йде про фінансування професійно-технічної освіти, у нас порівняння йдуть коректні. Тобто, відповідно до нашої логіки, збільшення фінансування мало призвести до збільшення кількості учнів. Але тут спостерігається методологічна невідповідність. Якщо тут проведений аналіз 2002 по 2020 рік, майже до 20 років. Але якщо ми візьмемо трошки більший період, наприклад, з 90-го року, то ті, яким зараз слухачі і глядачі, яким зараз більше 40 років, мабуть, пам'ятають, як ми переходили з рублів на купони, на гривні. Скільки разів у нас змінювався курс національної валюти відповідно до долара, яка у нас була шалена інфляція в 1993 році, яка нараховувала десятки тисяч відсотків, що майже ніде у світі не було такої інфляції. І тоді створилась у державній статистиці України створилась проблема. Для того, щоб порівняти в першу чергу фінансові показники, його потрібно привести до єдиного ряду динаміки. От, власне кажучи, в цій роботі був застосований авторський метод зімкнення рядів динаміки. Що це означає? Що ми всі видатки привели до цін останнього року. А тепер, коли ми подивимось на видатки у 2002 році і 2020 році, то видатки на професійно-технічну освіту у 2020 році зросли всього-навсього на 6,7%. І були дійсно періоди, коли видатки на професійну освіту були найбільшими. Це 2010 рік. Достатньо високими видатки були в 2014-2013, але все одно відбувалось скорочення чисельності учнів. Тут так само на цьому графіку жовтим кольором показані видатки з державного бюджету, а блакитним кольором показані видатки з місцевих бюджетів. Отже, все одно фінансування, зменшення кількості учнів і кількості закладів вказує на те, що у нас фінансування, вочевидь, і з державного, і з місцевого бюджетів недостатньо. Коли ми знову підрахуємо коефіцієнт кореляції, тепер уже на підставі зведених показників фінансування, то ми отримали коефіцієнти кореляції 0,57 і 0,33. Тут уже більш коректні показники вийшли, хоч би залежність пряма, але слабенька. Про що це свідчить? Вочевидь, фінансування недостатньо і резерви державного бюджету і місцевого бюджету вичерпані. Отже, аналіз статистичних даних фінансування закладів освіти і залежності між кількістю закладів і кількістю випускників показав, що за незмінних сукупних видатків зазначеної кількісні показники
мали залишатись хоч би незмінними, але ж ми бачимо, що кількість учнів у нас зменшилась суттєво. По-друге, переорієнтація видаткового навантаження на місцеві бюджети мала призвести до більш ефективного їхнього використання. Але ми побачили, що майже на 100% фінансування в останні роки професійно-технічної освіти з місцевих бюджетів майже нічого не дало. Ситуація залишилась та сама. Ці парадокси складають передумови налагодження державно-приватного партнерства в Україні. Уже про що свідчать ці парадокси? Що, вочевидь, потенціал і державного фінансування, і тим більше місцеве фінансування вичерпане. Хочу навести також такий приклад, що в Україні за рахунок приватного партнерства, приватних партнерів фінансується приблизно всього-навсього 2% закладів професійно-технічної освіти. Тобто 2% фінансів складають на загальні сукупності затрат. В той же час, як за кордоном, приватні партнери фінансують до 60% закладів професійно-технічної освіти. Отже, що потрібно робити нашим вітчизняним науковцям? Потрібно досліджувати закордонний досвід як розвинених країн, так і країн пострадянського простору. Професійну освіту при цьому слід розглядати як певний ланцюг, який вказує на взаємодію між приватним бізнесом, державою та освітніми закладами. Це відіб'ється на поліпшенні підготовки кадрів для робітничих професій, покращенні їхньої престижності та на прискоренні повоєнного відновлення економіки. Але перед тим, як запровадити державно-приватне партнерство у систему професійно-технічної освіти, потрібно розробити концепцію державно-приватного партнерства у системі професійно-технічної освіти і вибрати певну модель. Отже, є над чим працювати, а в даному випадку дякую за увагу. Дякую, шановна Валентина Вікторівна. Чи є запитання до Валентини Вікторівни? Доповідь ґрунтовна статистичними даними, яка хвилює, думаю, кожен регіон, кожен заклад освіти щодо питання фінансування, належного фінансування освітнього процесу і модернізації закладів професійної освіти. Безумовно, що це потребує підтримки не тільки держави, а й ринку праці, який зацікавлений у підготовці фахівців для свого регіону. Шановні колеги, чи є запитання до Валентини Вікторівни? Якщо немає запитань, можливо, у вас вони появляться, пишіть їх у чаті, ми обов'язково надамо на них відповідь. А зараз я попрошу Галину Володимирівну, якщо можна, завантажити мою презентацію. І хочу продовжити актуальність розвитку теми щодо державно-приватного партнерства у сфері професійної освіти, окресливши теж певні ключові аспекти, які є в нас в національній системі професійної освіти з орієнтацією на європейський досвід та європейські вимоги. Галина Володимирівна, чи можете мою презентацію завантажити? Так, завантажується зараз хвилинку. Шановні колеги, я бачу, що у нас приєдналося багато учасників. З більшістю ми знайомі в процесі співпраці в Інституті професійної освіти, в процесі різних напрямків співпраці, які спрямовані на удосконалення системи професійної освіти. Зазначу, що, бо я так і не зазначила, що я сьогодні модератор, Кравець Світлана Григорівна, завідувач лабораторії зарубіжних систем професійної освіти і навчання, кандидат педагогічних наук, старший дослідник. У 2022 році, в січні, наша лабораторія розпочала спільну діяльність із закладами професійної освіти, із навчально-методичними кабінетами, із органами державного управління над такою важливою темою, як державне приватне партнерство у професійній освіті. Бачу, що виникла проблема із завантаженням презентації, але я розпочну все-таки з першого. Вона вже буде завантажена.
У мене поки що немає, але я окреслю тему своєї доповіді. Державно-приватне партнерство у системі професійної професійно-технічної освіти, орієнтація на європейський досвід. Шановні колеги, є такий чинник, неочікуваний чинник. Це військова агресія, яка нас спіткала у лютому цього року. Ця військова агресія спричинила велику і значну увагу європейських країн до нашої України. Ця увага, ми і так прямували у напрямку Європейського Союзу, і системна наша робота на шляху до євроінтеграції вже є очевидною. Але, як ви знаєте, що у ці часи військової агресії процес євроінтеграції пришвидшився й тим, що ми вже подали заявку, що ми вже подали перші опитувальники, і вважатимемо, що ми маємо пришвидшити не тільки окремі аспекти євроінтеграції, які робляться на рівні держави, а й пришвидшити євроінтеграцію нашої освіти, нашої професійної освіти. В ці часи перед професійною освітою постають актуальні виклики, які для нас всіх відомі і на які ми працюємо. Перше – це мобільність. Мобільність випускників, мобільність закладів освіти, мобільність установ спрямована на взаємообмін, на міжнародне партнерство, на взаємопроникнення інвестицій в різні галузі економіки. Шановна Галина Володимирівна, я не бачу своєї презентації. Чи бачить хтось її з присутніх? Так, презентація є перша. Перший слайд. Так, тоді, будь ласка, я... Можете поки... мені казати, я, можливо, буду перемикати. Я не бачу своєї презентації, але тоді перемикайте, будь ласка, на другу... Пане Закурівно, вибачте, будь ласка, якщо, можливо, якщо ви вимкнете камеру на момент доповіді, можливо, процес буде трошечки краще, і ви побачите презентацію. Постараюся, добре, дякую. Якщо ні, то я буду перемикати, будете мені казати, я... Добре, тоді зараз, Галина Володимирівна, я подивлюся, вибачте, будь ласка, технічно. Наступний виклик, який зараз перед нами стоїть, це співставлення законодавства. Співставлення і оновлення освітнього законодавства з тими вимогами, які сьогодні прийняті в країнах Європейського Союзу. І також перед нами ще є такі виклики, як навчання упродовж життя. І на реалізацію цих всіх викликів, відповідно, необхідно посилювати зв'язки системи освіти із ринком праці, залучати до її розвитку і удосконалення представників бізнесу та роботодавців. Разом з тим, перед нами уже упродовж декількох років, а зараз це ще більш актуально, постає питання невідповідності отриманих випускниками професійних компетентностей і м'яких навичок. Або, як ми називаємо і прийнято в європейському контексті, hard skills та soft skills. Я особливо хочу звернути увагу, що на виконання того критерію щодо міжнародної інтеграції, євроінтеграції, як мобільність випускників, дуже важливо володіти сьогодні soft skills, навичками, які передбачають, власне, цю мобільність, адаптацію, стресостійкість, пристосування до тих умов, які є невизначених умов, і в цих умовах досягати ефективності у своїй діяльності. Аналізуючи матеріали досліджень, зокрема, і Світового банку «Навички для сучасної України», а також результати дослідження, проведені спільним між Інститутом професійних кваліфікацій та Інститутом професійної освіти щодо володіння випускниками навичками soft skills, ви можете побачити от на третьому слайді, пані Галино, що більшість роботодавців підтримують ідею більшої уваги звертати на формування не тільки професійних компетентностей, а й м'яких навичок, які дадуть змогу
особі вільно адаптуватися у змінних умовах як нашої України, так і поза її межами. І в розв'язанні цієї проблеми узгодження кількості, узгодження, скажімо так, співвідношення між професійними компетентностями та м'якими навичками, важливо акцентувати увагу не тільки на реформуванні якості професійної освіти, на що зараз і спрямована освітянська увага, а важливо покращувати взаємозв'язки між ринком праці та освітою, щоб, власне, і визначати чітке це співвідношення, яких професійних компетентностей необхідно і яких м'яких навичок необхідно для тієї чи іншої професії. Оскільки ми розуміємо, що ці навички для різних професій є різними. Означене для того, щоб на якість освіти мав впливали якимось чином і роботодавці, і громадські організації, і інші зацікавлені особи, важливо розробити, мати за зразок якісь певні організаційно-методичні моделі для органів місцевої влади, закладів професійної, професійно-технічної освіти, приватних партнерів, які прагнуть розвивати співпрацю на засадах державного партнерства. Зрозуміло, що зараз реформування системи професійної освіти вже веде за собою і є певні результати у перебудові цих систем управління на національному, регіональному та інституційному рівнях. Але сказати, що є чіткі механізми і чіткі моделі організації державно-приватного партнерства, ми ще поки що про це ствердно говорити не можемо. Зараз я, аналізуючи законодавчу базу, більше детально розкажу про цей аспект. Є, Галина Володимирівна, інформація, що не всім добре видно презентацію. Чи видно презентацію? Зараз я переходжу на п'ятий слайд, будь ласка, Галина Володимирівна. Технічно, звичайно, не зовсім зручно, але спробую розказати, що аналізуючи організаційні моделі професійної освіти і навчання в країнах Європейського Союзу, ми з'ясували, що популярними, найбільш ефективними є таких три моделі. Це державно регульована модель, наступний слайд – це ринково орієнтована модель, і наступний слайд сьомий – це дуальна модель. Я не буду зупинятися на характеристиці кожної із цих моделей, тільки означу, що як вони уподібнені до наших моделей освіти в Україні. Значить, державно регульована модель – це є уподібнена наша модель професійної освіти, яка здійснюється за інституційною формою навчання. Ви, звісно, знаєте, про що йдеться мова, це чітко описано в нашому освітньому законодавстві. Також розкажу, що дуальна модель освіти, яка є популярною, найбільш популярною, ефективною в Німеччині, в Австралії, в Швейцарії, теж ми маємо певні знання про цю модель, і я згодом зупинюся, як вона в нас в Україні реалізовується. Але є цікава модель професійної освіти і навчання в країнах Європейського Союзу. Будь ласка, Галина Олександрівна, слайд шостий, якщо можна повернутися. Це ринково орієнтована модель. І ми чітко розуміємо, що цю модель освіти в нас можна якимось чином провести паралель, ототожнити із навчанням на робочому місці. Але наше навчання на робочому місці є короткострокове, воно є дуже таке ситуативне, інколи теж регулюється тільки відповідно до потреб роботодавця. А ось в європейських країнах і такі моделі є якби освітніми моделями і розробляються такі моделі і програми підготовки в такій освіті спільно з роботодавцями відповідно до потреб ринку праці. У таких моделах роботодавці здійснюють вирішальні вплив на визначення вимог до професійних кваліфікацій. І професійна підготовка фінансується компаніями, провайдерами професійної освіти і навчання, і її зміст відповідає специфіці виробництва. Я виділила тут на слайді такі основні ключові тези
яку роль, вирішальну роль, ключову роль у таких моделях відіграють роботодавці. Щоб запровадити нам такі моделі освіти, відповідно, необхідно певні зміни в оновленні нормативно-законодавчої бази, нормативно-правового та організаційно-методичного супроводу. Це слайд 8, Галина Володимирівна. І найперше, що хочу акцентувати увагу, і я думаю, що якщо є можливість, є бажання і є потреба нашої національної освіти переходити на такі європейські моделі професійної освіти і навчання, то, звичайно, це треба вносити такі зміни у законодавчу базу, в освітню законодавчу базу, зокрема ту, що стосується системи професійної освіти. Йдеться про прийняття закону про професійну освіту і навчання, який зараз на часі. Щодо співставлення законодавства щодо розвитку державно-приватного партнерства у сфері професійної освіти, то хочу окреслити, що у статті 81 закону України про освіту чітко обґрунтовано засади державно-приватного партнерства у сфері освіти. Звичайно, що очікуємо, що більш чіткі механізми регулювання цього державного партнерства у професійній освіті буде відображено у новому законі про професійну освіту, оскільки у діючому законі останньої редакції 2021 року про державне партнерство у сфері професійної освіти не йдеться. Тут на слайді 9 представлено ще низка законодавчих документів і на слайді 10 нормативно-правових документів, які в принципі регулюють державне приватне партнерство не тільки у сфері освіти, а у всіх галузях економіки. Зокрема, і там визначено, що однією із сфер є сфера освіти. Хочу ще акцентувати увагу на тому, що у нас у системі професійної освіти державно-приватне партнерство зреалізовується на виконання концепції «Сучасна професійно-технічна освіта на період до 2027 року». Зараз я зупинюся на окремих аспектах цієї концепції. А також хочу зазначити, що у нас є в Україні концепція розвитку державно-приватного партнерства в Україні на 2013-2018 роки. Тут йдеться про освіту як одна із галузей, де може зреалізовуватися державно-приватне партнерство. Відразу зазначу, що дана концепція на 2013-2018 роки, але звертаючись до сайту, де розміщені ці законодавчі документи, я віднайшла, що ця концепція є чинною досі. Отже, це дає нам підстави розуміти, що дану концепцію треба оновлювати, а для системи професійної освіти, як вже зазначала Валентина Олександрівна, є потреба створити нову концепцію. Однак, на реалізацію завдань концепції, Галина Володимирівна, це 11-й слайд, на реалізацію завдань концепції державної політики у сфері професійної, професійно-технічної освіти на період до 2027 року та відповідно до плану заходів на 2020-2027 роки із її запровадження, є прекрасний там напрямок, який зреалізовується і має певні результати і певну ефективність у системі професійної освіти. Одним із ключових завдань – це є державно-приватне партнерство та взаємозв'язок з ринком праці. Я не буду зупинятися на тих аспектах, які прописані в концепції, бо впевнена, що тут присутні всі знають ці напрямки. Окреслю ефективність впровадження цієї концепції і розвитку вже в нашій сучасній системі професійної освіти. І ці результати ефективності чітко спрямовані на євроінтеграцію як нашої країни, так і освіти до європейського простору. Щодо формування системи професійних кваліфікацій, звичайно, цей напрямок не може реалізовуватися без підтримки роботодавців, без підтримки ринку праці. Ключовим органом, який регулює оце питання щодо формування системи професійних кваліфікацій, ви знаєте, є в нас в Україні Національне агентство кваліфікацій, і відбулося вже гарний такий крок, це співставлення національної рамки кваліфікації з європейською рамкою кваліфікацій. Ми знаємо, що цей крок відбувся, і наша національна рамка кваліфікації відповідає європейській рамці кваліфікацій. Разом з тим, триває активна робота щодо розробки
розроблення професійних стандартів з окремих професій. Ці стандарти розробляються відповідно до порядку та методики затвердження професійних стандартів, і, як ви знаєте, вони, ці стандарти проходять громадське обговорення. Чому тут важлива співпраця як ринку праці, так і закладів професійної, професійно-технічної освіти? Тому що професійні стандарти, як ми знаємо, є основою для розроблення освітніх стандартів. А саме створення професійних стандартів для окремої галузі виробництва, для окремої сфери економіки диктується роботодавцями, диктується тими фахівцями, які відповідно знають, які вимоги є актуальними для сучасного фахівця. Сьогодні, станом буквально на минулий тиждень, беручи участь у вебінарах та тренінгах, організованих Федерацією роботодавців та Національним агентством кваліфікацій, ми чітко розуміємо, що вже є в Україні зареєстровано 229 професійних стандартів, які містять як професійні кваліфікації, так і часткові професійні кваліфікації. Зазначу, що розробником трьох із професійних стандартів є Інститут професійної освіти, наш інститут, а також наші співробітники, працівники інституту є активними членами робочих груп щодо розроблення професійних стандартів і беруть активну участь у обговоренні цих проєктів. Маємо розуміти, що професійні стандарти наші українські і саме поняття кваліфікації і часткових кваліфікацій – це якраз є той напрямок, який вже давно прийнятий в країнах Європейського Союзу. Наступне завдання, яке реалізується в нашій концепції, це впровадження механізмів стимулювання роботодавців до участі в освітньому процесі. Хочу сказати, що як професійні стандарти, так і державні освітні стандарти сьогодні розробляються із у тандемі, у співпраці з освітянами і роботодавцями. І разом з тим освітні стандарти за компетентністим підходом також розробляються відповідно до потреб роботодавців за їхньою рекомендаціями, експертними оцінками, висновками та обґрунтуваннями. Ще одним аспектом участі роботодавців в освітньому процесі хочу зазначити створення навчально-практичних центрів. Ми знаємо, що тенденція створення навчально-практичних центрів відбувається як за кошти державного бюджету, так і у рамках міжнародних проєктів, а також за підтримки соціальних партнерів. І ви бачите тут на слайді, 13-му слайді, що навчально-практичні центри створені, зокрема, у Київському вищому професійному училищі швейного та перукарського мистецтва, у Дніпровському центрі професійно-технічної освіти щодо навчально-практичний центр щодо відновлюваної енергетики. У цих центрах обладнання і технології, звичайно, співвідносяться з європейськими вимогами. А участь роботодавців у цьому процесі є також багатозначною, оскільки, наприклад, у Київському вищому професійному училищі роботодавці систематично у цьому навчально-практичному центрі проводять майстер-класи як для викладачів і майстрів виробничого навчання, так і для учнів. Тобто ця участь є, цю участь ми спостерігаємо, але її треба активізовувати і проводити ще більше. Щодо ще такого одного напрямку, як створення умов для розвитку дуальної форми здобуття освіти. Звичайно, що тут без роботодавців ми не обходимося ніяк, оскільки сама дуальна освіта – це є своєрідний трикутник. Роботодавець, заклад, учень. Ви бачите на слайді 14-му, які в нас є нормативно-правові документи, які регулюють дуальну форму здобуття освіти. Але ми маємо зрозуміти, що дуальна форма освіти у нас в Україні використовується поки що елементи дуальної форми освіти. Я не буду говорити про всі плюси і мінуси, оскільки це не тематика мого виступу, тільки скажу, що понад 300 закладів професійної освіти організовують дуальну форму здобуття освіти, але їхня автономія з кожного закладу професійної освіти дає можливість створити цей процес дуальної освіти з тими можливостями, які у них є, і відповідно на ті професії, для яких це можна зробити. Існує потреба, наскільки я розумію, я теж не знайшла
чіткого регулювання цього механізму, цього процесу укладення договору про здобуття професійної освіти за дуальною формою навчання. Якщо в країнах Європейського Союзу, модель, яку я представляла вище, це навчання регулюється договором, де пріоритетну участь має роботодавець і навчання на виробництві, то поки що у нас є тільки проект такого договору, і будемо сподіватися, що коли він запрацює на повну силу, тоді будуть більш чіткіше розставлені акценти щодо організації дуальної форми освіти в Україні. Одним із напрямків державно-приватного партнерства між закладами освіти і роботодавцями – це є визнання неформальної і інформальної освіти повних та часткових кваліфікацій. Ви теж бачите на слайді 15-му, що в нас повні і часткові кваліфікації на експериментальному рівні підтверджувалися поки що у трьох закладах. Це у Вищому професійному училищі номер 33 міста Києва і в Одеському та Рівненському центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, і це з професії кухар. Це з досвіду, наскільки я розумію, у нас така практика була і є, і ця практика продовжується. Однак зараз створені унікальні можливості для налагодження державно-приватного партнерства між роботодавцями, яким потрібні фахівці з підтвердженою кваліфікацією, і закладами професійно-технічної освіти, які можуть підтверджувати цю кваліфікацію, створивши у себе на базі спільні із роботодавцями кваліфікаційні центри. Теж не буду зупинятися на особливостях кваліфікаційних центрів. Законодавство щодо їх функціонування чинне, свіже, 2021 року. Зараз продовжується робота над запуском таких акредитацій цих кваліфікаційних центрів, але я вважаю, що це є унікальна можливість для закладів професійної освіти налагодити тісний контакт щодо підтвердження і присвоєння часткових професійних кваліфікацій, навіть тих, які здобуті за кордоном. Для цього законодавство є і це підтверджується. Разом з тим, таким напрямком співпраці закладів професійної освіти із роботодавцями – це є популяризація професійної освіти серед дітей, молоді, дорослих, планування професійного розвитку та кар'єри. Хочу зазначити, що зараз Міністерством освіти і науки укладено вже понад 20 договорів і меморандумів про співпрацю із різними галузевими структурами, підприємствами, організаціями. І одним із пунктів, основних пунктів, це є залучення роботодавців до популяризації професійної освіти, проведення спільних заходів, спільних конкурсів, міжнародних конкурсів на підтвердження, на визнання, на міжнародних конкурсів на визначення кращих компетентностей, кращих учнів, кращих викладачів і майстрів виробничого навчання. Отже, це я пробіглась по тих ключових аспектах, які означені в концепції і які мають отакий результат. Можу стверджувати, що не всі результати я ще тут означила, їх є набагато більше, і ми очікуємо, що цим досвідом ви сьогодні поділитеся. Однак, міжнародні експерти, участь нашої країни у Туринському процесі, результати аналізу за критеріями, представлені у матеріалах Туринського процесу, все-таки бачать певні виклики для розвитку цього напрямку державно-приватного партнерства у сфері професійної освіти. Ці виклики є пов'язані з неузгодженістю, з відсутністю певної чіткої системи взаємодії між закладами і приватними партнерами. І які заходи на це можуть бути спрямовані? Це розроблення єдиної концепції та довгострокової моделі участі недержавних суб'єктів у розвитку професійно-технічної освіти з прозорим чітким механізмом реалізації, розширення змістових статей щодо державно-приватного партнерства в профільних освітніх законах і впровадження мотиваційних механізмів для активізації участі недержавних суб'єктів у цій сфері. Як бачите, ці напрямки окреслені на національному рівні, і держава, і наукові установи, і заклади професійної освіти всі мають бути зацікавлені у їх реалізації. Разом з тим, прошу галочку, 19-й слайд –
включити. Разом з тим Інститут професійно-технічної освіти, і наша лабораторія теж долучається активно на кожному з етапів реалізації загальнонаціональних планів щодо розвитку державно-приватного партнерства. І ми вбачаємо, що є потреба розроблення концепції розвитку державно-приватного партнерства у сфері професійно-технічної освіти, яка б ґрунтувалася на концепції нашій професійно-технічної освіти, я їй говорю, що вона наша, тому що ми активно її всі розробляли, на концепції розвитку державно-приватного партнерства в Україні 2013 року, про яку я говорила, що вона досі чинна, і це має бути наша концепція, яка б виконала оті певні, яка б, скажімо так, розставила крапки над тими питаннями, які сьогодні є неузгодженими між закладами професійної освіти і приватними партнерами. Для їхньої взаємодії необхідно все-таки модель розвитку державно-приватного партнерства, яка буде розроблена на основі дослідження інноваційних моделей та кращих практик зарубіжних країн, і технології розвитку державно-приватного партнерства у сфері професійної освіти, що містили би практичні інструменти для забезпечення партнерської взаємодії між закладами професійної освіти та ринком праці. Це ті завдання, які ми окреслюємо для нашої лабораторії, для нашого Інституту професійної освіти, і долучаємо, і просимо, сподіваємося на підтримку всіх зацікавлених осіб у розвитку цього напрямку. Разом з тим, на загальнодержавному рівні, тут привела деякі і приклади зарубіжних країн, продовжувати оту співпрацю, продовжувати розвивати ті напрямки, результати яких я сьогодні представила. Це значить ініціювати роботодавців до розроблення сучасних професійних стандартів, організовувати стажування на виробництві, на підприємствах, навчально-практичних центрах, створювати дуальне навчання, створювати все-таки неформальні кваліфікаційні центри, спільні із роботодавцями, не неформальні, а створювати кваліфікаційні центри для підтвердження неформальної освіти, які будуть створені спільно з роботодавцями та закладами професійної освіти, ініціювати створення центрів досконалості та навчально-практичні центри з галузевим спрямуванням, продовжувати популяризацію професійної освіти серед молоді, а також розширювати джерела інвестиційної діяльності для підвищення управління в системі професійної, професійно-технічної освіти, зокрема, з можливим створенням нових ринково-орієнтованих моделей професійної освіти і навчання та дуальних моделей професійної освіти, які найбільш тісно прив'язують заклад професійно-технічної освіти до роботодавця, або навпаки, роботодавця мають прив'язати до закладу професійної, професійно-технічної освіти. Галочка, останній слайд. Я всім дякую за увагу. Я готова до запитань і відповідей, і запрошуємо всіх до співпраці щодо розвитку нашої теми. Чи є запитання до мене, будь ласка? Шановні колеги? Ну, чи, мабуть, буде в ході, і ще будемо обговорювати. Добре. А так, спасибі, да, дуже так вичерпно, спасибі. Добре, дякую. Вибачайте, якщо по часу, але дуже хочеться багато про нас сказати. Шановні колеги, запрошую до слова ще поділитися теж досвідом європейських країн нашого молодшого наукового співробітника лабораторії зарубіжних систем професійної освіти і навчання Інституту професійної освіти на ПЕН України Дар'ю Анатоліївну Вороніну-Пригодій, яка нам окреслить європейський досвід державно-приватного партнерства зі створення програм працевлаштування та зайнятості молоді. Будь ласка, Дар'я Анатоліївна, ви з нами? Так, доброго дня, намагаюся запустити презентацію. Будь ласка, я бачу вашу презентацію, своєї не бачила, а вашу бачу. Чудово, зараз хвилинку. Слайди перемикаються, єдиний ще момент уточню.
Так, так, все добре, Дар'я Анатоліївна, все добре. Чудово. Дякую, всіх вітаю. У продовження встановленої теми нашого вебінару хотілося б презентувати дослідження. Можливо, це лише тільки початок нашого дослідження, що стосується державно-приватного партнерства, а саме європейський досвід державно-приватного партнерства зі створення програм працевлаштування та зайнятості молоді. І безпосередньо визначити і охарактеризувати перших три, можливо, і не останніх проблеми, з якими стикнулися враховуючи європейський досвід, встановлюючи ось ці саме системи для створення програм. Хотілося б наголосити, що глобалізаційні процеси з інтернаціоналізації економічного і суспільного життя розвинутих країн світу, саме інтеграція державного та приватного сектору економіки у сфері освіти та зайнятості, актуалізують необхідність аналізу європейського досвіду зі створення програм працевлаштування та зайнятості молоді. Продовжуючи тему, для ефективного вирішення завдань і соціального захисту населення слід приділити увагу проблемі підготовки підростаючого покоління до обрання професії із наступною адаптацією до умов ринку праці. У зв'язку з цим відбувається формування нової освітньої системи підготовки молоді до зайнятості, де тісна співпраця державних структур та приватного капіталу є основною, що характерна для всіх країн світу. Разом з тим, для організації та функціонування такої системи підготовки підростаючого покоління до зайнятості у різних країнах застосовуються різні теоретичні підходи та практичні заходи. Отже, метою дослідження є обґрунтування теоретичних основ державно-приватного партнерства зі створення програм працевлаштування та зайнятості молоді. Враховуючи обговорення і розглядаючи певні моменти, було у ході аналізу європейського досвіду державно-приватного партнерства зі створення систем підготовки молоді до зайнятості встановлено, як результати, що ці системи знаходяться у стані постійного розвитку і тому стикаються з певними проблемами. Наступні проблеми ми з вами познайомимося, розпочинаючи з першочергової, опираючись на European Court of Auditors. Отже, узгодження прав та обов'язків державного та приватного сектору. Це йде перша проблема, яка виникає в таких програмах. У доповіді Європейської аудиторної палати під назвою «Державне приватне партнерство в Європейському Союзі» широко поширені недоліки та обмежені переконання були піддані критиці показники ефективності державно-приватного партнерства у кількох країнах Європейського Союзу, заявивши, що вони не завжди ефективно здійснювали управління і не забезпечували адекватного співвідношення ціни та якості. Посилання йде на Public-Private Partnerships in the European Union. Можна ознайомитися з ним відповідно до посилання. Наступною проблемою у нас є надходження, розподіл та особливості витрат фінансових ресурсів. Тобто це йде такою наступною і підтверджується, що у докладі The European Network on Debt and Development, Євродат, можливо, знаємо ми таке з вами термін і організацію, тобто у докладі зазначено, що при розробці кошторисів та виконанні спільних проєктів спостерігається перевищення вдвічі і більше так званого порога доступності, що встановлений урядом та Світовим банком на початку проєкту. Отже, те, що, можливо, це може бути нормою, хоча враховуючи якісь фінансові порядки і планування, спочатково той момент, коли ми розробляємо кошториси для виконання спільних проєктів, в процесі
і ближче до завершення не співпадає з першочерговим і першим варіантом, чорновим варіантом цих кошторисів. Отже, ось таку проблему також виокремили в Євродат. Третьою проблемою є перенесення акцентів управління зі сфери держави у приватний сектор економіки. Що це означає? Державно-приватне партнерство передбачає довгострокові контрактні угоди, за яких приватний сектор надає інфраструктуру та послуги, які традиційно надавалися державним сектором, такі як лікарні, школи, дороги, водопостачання та санітарія. Як правило, ця інфраструктура є неприбутковою, що знижує зацікавленість у їх розвитку при відсутності державного фінансування. Тобто, знову перед нами постає така ось проблема, яка, можливо, ми повинні задаватися питанням, як вирішити саме ось таку проблему. Отже, сучасний етап розвитку і консолідації державного та приватного сегментів з розбудови національних систем працевлаштування та зайнятості молоді у межах світового ринку праці та освітнього простору, вплив глобальних європейських інституцій у галузі зайнятості та професійної підготовки кадрів, а також посилення ролі міжнародних організацій у визначенні пріоритетів професійної освіти в світі та регіонах, є об'єктивним і динамічним явищем. У ході порівняльно-педагогічного дослідження з виявлення спільних і відмінних рис у підходах до реалізації стратегії підготовки молоді до зайнятості на засадах державно-приватного партнерства в країнах з різними моделями допрофесійної і професійної освіти, встановлено, що необхідно згладити процес переходу від закладу професійної освіти до роботи. Друге, запобігти тривалим періодам безробіття або повному відходу з ринку праці та сприяти вступу в стабільні трудові відносини. Політики в багатьох країнах вдаються до програм активного ринку праці, так званий Active Labor Market Programs, ALMP. Найчастіше використовуються 4 категорії програм навчання. Це навчання на ринку праці, допомога у пошуку роботи та моніторинг, субсидії на заробітну плату та робота в державному секторі. Це те, що стосується аналізу ось саме такої європейської системи загалом державно-приватного партнерства. Зважаючи на високі показники безробіття серед молоді, значна частка активного молодого населення бере участь у саме у цих програмах активного ринку праці ALMP, що підтримується як з боку держави, та й з боку приватного сектору економіки. При розробці таких програм виникають певні суперечки та проблеми між державними та приватними партнерами, що пов'язані, перше, з розподілом прав та обов'язків, друге, боротьбою за управління фінансовими ресурсами, та третє, відмовою від розвитку інфраструктури. Отже, загалом, з'єднуючи ті проблеми, які ми з вами виокремили перші, і зв'язуючи з тими суперечностями між державними та приватними партнерами, ми можемо зрозуміти для себе і виокремити ті основні моменти, на які варто звертати увагу. Це вже той досвід європейський, який ми можемо використати і покращити на своєму досвіді. Дослідження не зупинено стосовно європейського досвіду. Ми далі розглядаємо різні системи підготовки і враховуємо ті чи інші суперечності, моменти, проблеми, з якими нам доводиться стикатися. Тому я сподіваюся, що ви також зможете долучитися до наших досліджень і допомогти нам в цій темі. Дякую всім за увагу. Дякую, шановна Дар'я Анатоліївна, за представлення такої теж своєрідної моделі щодо
розвитку державно-приватного партнерства та працевлаштування. Сподіваюся, що така програма може стати основою для створення певних механізмів, певних моделей такої діяльності і в національній системі освіти. Але зрозуміло, якщо будуть запитання до Дар'ї Анатоліївни, теж, будь ласка, окреслюйте їх в чаті. Ми в процесі обговорення дамо на них відповіді. Шановні колеги, хто до нас привітався, хто до нас приєднався, я вітаю всіх на нашому науково-практичному вебінарі. Нагадую, що тематика нашого вебінару присвячена розвитку державно-приватного партнерства у системі професійної і професійно-технічної освіти з орієнтацією, з вивченням зарубіжного досвіду та з аналізом ефективності такої діяльності державно-приватного партнерства у сучасній системі професійної освіти. Вітаю усіх, у кого є питання, прошу писати в чаті або піднімати руку, ми обов'язково обговоримо. Але хочу зазначити, що впровадження будь-якої моделі державно-приватного партнерства, моделі працевлаштування, моделі популяризації професійної освіти, співпраці з державно-приватними партнерами вимагає певних основ, певних знань, добрих знань з управлінської діяльності. Це стосується як і керівників закладів професійної освіти, які прагнуть налагодити це партнерство і мають цьому потребу. Це стосується і працедавців, які мають потребу у підготовці якісних випускників, але відповідно треба побудувати у цю модель партнерської взаємодії з закладом освіти. Тому варто звернути увагу на особливості управління у процесі державно-приватного партнерства. Я запрошую до слова кандидата історичних наук, доцента, старшого наукового співробітника нашої лабораторії, нашого інституту професійної освіти на ПН України Чепуренко Яну Олексіївну, яка окреслить нам систему управління закладом професійної освіти в умовах державно-приватного партнерства. Будь ласка, Яна Олексіївна, запрошуємо вас. Спасибі. Спасибі. Я ще раз всіх вітаю, вітаю, хто приєднався, вітаю всіх, кого цікавить ця тема, а тема дійсно дуже і дуже актуальна, і от ми зараз з вами вже от протягом години чуємо і на собі ми відчуваємо в практичній діяльності, наскільки це важлива тема, і наскільки вона потрібна, і наскільки вона от окреслена сьогоденням, ну, мабуть, іще більш чітко, ніж навіть до 24 лютого. От. І я хотіла б сьогодні звернутися до колег. Я розумію регламент, я постараюся вкластися, і я зараз я виведу презентацію на екран. Так, а чомусь у мене вона не хоче. Ну, хвилиночку. Вона в мене відкрита. Так, відкрита. Так. Чомусь вона в мене не виходить на... Може, мені пише, що не дозволено. Ні, повинно бути все дозволено. Ви всі є виступаючими? Так, так, я є виступаючим. Так, а ви натискаєте поділитися, так? Да? Я натискаю стрілочку. Так. Відкрити панель обміну контентом. А вона мені не вниз. Ага, все. Окно. Так, все, вийшла. Оце вона в мене тут трошки загальмувалася. Спасибі за допомогу. Я хочу от на чому зупинитися. Я таке зроблю буквально такий невеличкий вступ. Справа в тому, що я сьогодні виступаю, і, мабуть, більше не як науковець, хоча як тут, як і науковець, тому що ми починаємо досліджувати дуже важливий аспект державно-приватного партнерства, це саме процес управління.
управління закладом освіти, управління взагалі і, зокрема, закладом професійної освіти, що є дуже важливим от в умовах розвитку ринку праці. І я виступаю як практик, у мене великий практичний досвід роботи в системі управлінського консалтингу. І ми неодноразово, у нас були такі проекти, були проекти, які стосувалися цієї теми, теми організації взаємовигідних відносин між бізнесом і закладом, між бізнесом і державою, підприємствами з державною формою власності і, зокрема, і навчальними закладами. Буквально останні 5 років ми так дуже активно працюємо в цьому напрямку, саме в напрямку консультації, надання консультацій щодо встановлення такого партнерства і щодо ефективності такого партнерства. Тому я сьогодні хотіла би до вас звернутися от з тими проблемами, які виникають і які нам необхідно якомога швидше розв'язати. Розв'язати якомога швидше. Чому? Тому що система управління за умов державного приватного партнерства, вона претерпіває набуває таких певних рис, які не завжди присутні в системі управління того чи іншого закладу, зокрема от закладу освіти і безпосередньо закладу професійної освіти. Я постараюся швидко вкластися, тому я те, що буде читатися, я не буду особливо на ньому зупинятися. Я хочу отут зупинитися спробувала от в цій схемі, на цьому слайді показати от ті проблеми, до яких ми маємо сьогодні привернути свою увагу в контексті розробки нашої наукової теми. І це дуже добре, що ми звернулися саме от до цієї проблематики, оскільки дійсно вона сьогодні розроблена не так активно, як хотілося б. І основні проблеми, які виникають в практиці, от на практиці такого партнерства, державно-приватного партнерства, партнерства між бізнесом і закладом освіти, і державною установою, от нерозроблені проблеми управління, вони інколи гальмують таку співпрацю, а в більшості вони взагалі така співпраця припиняється. І от чому? Я хотіла б зараз, і я ще на чому хочу зауважити. Я хочу зауважити на тому, що от зараз я хочу вам представити концепцію формування системи управління закладом професійної освіти в умовах державно-приватного партнерства. Тобто це та концепція, яку ми будемо, я думаю, далі розглядати, створювати, обґрунтовувати і створювати систему абсолютно практичних заходів, які дозволять нам розширити коло такого партнерства в контексті кількісному і в контексті якісному, утримати, бо це теж дуже важливо, утримати таке партнерство і його розвинути далі. От саме ефективно розвинути з точки зору і закладу освіти, і бізнесу. Чому я буду вживати цей термін бізнес? Чому? Тому що, в принципі, основні
позиції в такому державно-приватному партнерстві, от на практиці, бо я кажу, що я зараз говорю з абсолютної практики, з досвіду управлінського консалтингу, то я можу сказати, що дійсно в основному бізнесові організації, організації, які підприємства, бізнесові підприємства, вони згодні навіть більше вкладати коштів, більше вони зацікавлені в такій співпраці, ніж інколи заклади освіти. Єдине, що тут що гальмує оцей процес, процес такого активного розвитку, саме система, відсутність ефективної системи управління саме от в таких умовах. Якщо говорити взагалі про систему управління, яка сьогодні розвинута, ну, скажімо так, достатньо для того, щоб її вже застосувати на практиці. Загальна теорія управління, вона сьогодні дає нам закони, закономірності, принципи управління, які трансформувалися уже в певні напрями, в певні підгалузі такі виключно трансформувалися в виключно конкретні форми управління, методи управління, інструменти управління. І таким чином у нас сьогодні існує вже така достатньо розроблена система управління закладом професійної освіти, і яка має, як я вже сказала, і свій особливий інструментарій, має свої особливі методи, які безперечно ґрунтуються на загальній теорії управління. Така ж саме ситуація складається у нас і з системою управління бізнесу. Ну, ця галузь управління, вона теж достатньо сьогодні вже опрацьовані і адаптовані принципи, закони, закономірності загальної теорії управління, адаптовані під потреби, під особливості управління бізнесом. Таким чином у нас уже сьогодні склалася досить така струнка система освітнього менеджменту і система бізнес-менеджменту, управління бізнесом. Чому я звертаю увагу от на ці дві групи знання? І знання, і вже сьогодні такого активного практичного застосування. Тому що, ну, як ми вже говорили, сьогодні багато говорили про те, що державно-приватне партнерство – це взаємодія. Я трошки далі скажу іще про особливості цієї взаємодії, яка проявляється, активно проявляється на практиці. Це взаємодія. І взаємодія здійснюється, як ви вже знаєте, на основі різноманітних проєктів, середньострокових, довгострокових проєктів. І тому в проєктний методи, принципи, методи, закони, закономірності проєктного менеджменту, вони так само дуже активно проявляються в процесі формування, такого активного формування системи управління закладом освіти саме в умовах державно-приватного партнерства. Ну і от якщо я тут спробувала кольором показати елементи, які притаманні кожній системі управління, які вже сьогодні існують, і які стають підґрунтям створення системи управління закладом професійної освіти,
то серед них є елементи, які не підходять для нашої системи управління закладом професійної освіти. Я трошки далі про них скажу, я, ну, оскільки часу обмаль, і я на них так не розкривала їх детально. Якщо когось цікавить, я розкажу, і в мене там далі є ще презентація, можу просто показати по тих окремих методах. То є такі методи, є такі методи, закони, закономірності, процеси, які абсолютно не притаманні оцій нашій системі управління в умовах державно-приватного партнерства. Є елементи, які абсолютно підходять. І є елементи, які підходять для системи управління закладом освіти в якихось конкретних проєктах. Ці елементи, вони притаманні кожній системі управління. І от сьогодні у нас стоїть така, ну, абсолютно нагальна потреба створення системи управління закладом професійної освіти в умовах державно-приватного партнерства із залученням от тих елементів, я тут кольором їх показала, тих елементів, які абсолютно притаманні системі управління, яку от ми зараз розглядаємо, таких елементів, які можуть бути застосовані в тих чи інших управлінських ситуаціях. І таким чином ми сьогодні, сьогодні, мабуть, стоїть питання про формування основ менеджменту державно-приватного партнерства, управління. І не тільки, в закладах професійної освіти, але і взагалі в всій системі державно-приватного партнерства, тому що абсолютні особливості є, і їх необхідно, вони мають сформуватися на основі ретельного дослідження оцих трьох систем управління, які ґрунтуються все ж таки на загальній теорії управління. І створити таку систему, ми якраз от в контексті нашої теми, це наш один з таких розділів, який, я так думаю, що допоможе системі професійної, професійно-технічної освіти, допоможе в, ну, в плані створення такої системи і адаптації створеної системи вже до абсолютно конкретних практичних завдань. Отож, сьогодні цієї такої чітко визначеної системи управління закладом професійної освіти, професійної, професійно-технічної освіти в умовах державно-приватного партнерства, поки, ну, вона знаходиться на стадії формування. Але така система обов'язково має бути створена. Є цілий ряд статей, знову таки, от якщо буде зацікавленість, я готова надати матеріали, показати, що сьогодні є дуже багато у нас уже статей по створенню саме от менеджменту державно-приватного партнерства з урахуванням от абсолютно практичного досвіду. Тому що деякі теорії, да, вони у нас закінчуються тим, що вони залишаються на папері. І тоді, коли вони починають впроваджуватися активно в практику, вони не завжди спрацьовують. А саме державно-приватне партнерство – це така сфера, де має дуже чітко, така система управління має бути чітко дуже визначена і окреслена. Чому таке відбувається і чому я на цьому так зауважую? Тому що, як я вже сказала, з практики я можу сказати, що дуже багато буває ситуацій, коли різноманітні, така різноманітна така взаємодія між
бізнесом і державними установами, вона розривається. І, як не прикро говорити, звісно, ну, 50 на 50, можливо, можна сказати, що не можна говорити, там, хто там, з якої сторони відбувається більше проблем в таких от стосунках, чи з боку державних установ. От система, до речі, система управління закладом освіти, взагалі в освітньому менеджменті, розроблено цілий ряд оцих цілий ряд визначено цілий ряд особливостей системи управління от в освітньому менеджменті. Дуже визначені ці елементи, але тоді, коли вони починають ці елементи, бачу на час, зараз одну хвилиночку. Коли вони починають співпрацювати саме з бізнес-менеджментом, з системою управління бізнесом, отут відбувається певний конфлікт. Що зумовлює от такі конфлікти, про які я зараз говорю? Ну, по-перше, державно-приватне партнерство – це конструктивна і взаємовигідна взаємодія. Взаємодія між закладом освіти і бізнесом. Бізнес готовий інвестувати кошти, а заклад професійної освіти чекає на ці кошти. Але виникає проблема, знов-таки управлінська проблема, тому що бізнес, він більш мобільний, бізнес сьогодні застосовує більше, ну, скажімо так, результативне управління. А все ж таки заклади, державні установи, вони орієнтуються на ресурсне управління. Тут різниця є, але от саме в ці ми проводили таке дуже цікаве дослідження, саме от в цьому виникає конфлікт. Потім щодо вирішення суспільно значимих завдань. Бізнес готовий функціонувати соціоорієнтовано. І тут є така, знаєте, безперечно, заклад освіти реалізує соціальну функцію освіти. І отут менше всього буває якихось певних конфліктів, якихось певних негараздів. Якраз на цьому підґрунті менше всього йде розірвання тих чи інших взаємовідносин. Ну і дуже ефективно і для однієї, і для іншої сторони це середньострокова і довгострокова взаємодія. Справа в тому, що бізнес завжди, бізнес намагається вкласти, дуже надійно вкласти той чи інший капітал. А з іншого боку, для закладу освіти державно-приватне партнерство дає можливість ефективного стратегічного планування. Ну, якщо говорити, да, так я от хочу сказати, що от я так вибудувала оці фактори з точки зору зменшення конфліктності от в такій взаємодії в процесі управління. А конфліктність якраз виникає в процесі управління. Ну, є певні, якщо говорити про управлінський цикл, от основна проблема в системі управління – це різне сприйняття цих процесів управлінського циклу, а я взяла такі найголовніші процеси управлінського циклу, такі як планування, організація, мотивація, контроль, аналіз. Це такі класична структура. І от якраз на фоні цієї класичної структури відбуваються конфлікти за рахунок того, що от відсутня оця система і компетентності системи, компетентності і сторони заходу освіти, і закладу освіти, і сторони бізнесу. Я також тут надала, кого зацікавить, тут буде виставлено
цю презентацію, я представила ще також і ті компетентності, тут вони, правда, я їх не поділила на надпредметні компетентності і професійні, тому що вони тут є всі професійними компетентностями, які забезпечать нам створення отакої ефективної взаємодії. Ефективної взаємодії, яка принесе певний результат. Я готова розказати, мені, на жаль, дуже мало часу, але практично готова сказати, розказати, якщо когось цікавить, будь ласка, дуже-дуже хочу ще поговорити і пояснити, але я ж кажу, що кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Я готова показати, розказати, особливо це стосується закладів освіти. Якщо потрібно, то давайте будемо встановлювати такі зв'язки. Технологія у нас відпрацьована, а в науковому контексті будемо створювати сучасну систему управління закладом освіти в умовах державно-приватного партнерства. Спасибі і перепрошую. Дякую, Яночка Олексіївна. Я знаю, ми знаємо, що ви маєте дуже багато матеріалу з цієї тематики. І також хочу нагадати, що нещодавно, 28 квітня, Яна Олексіївна була основним спікером на нашому науково-практичному семінарі щодо освітнього консалтингу. Цей семінар представлений в аудіозаписі на сайті нашого інституту щодо освітнього консалтингу. А також, користуючись нагодою, попередньо ми спланували 24 червня також за основним спікерством Яни Олексіївни навчально-практичний семінар щодо розвитку консалтингової компетентності керівників закладу професійної професійно-технічної освіти. Попередньо 24 червня, але слідкуйте за інформацією на сайті. Дай Бог, щоб ми змін не мали, але слідкуйте, запрошуємо всіх щодо більш конкретної уваги, власне, над тематикою управління, консалтингового управління, консалтингу в освіті. Дякую, Яночко Олексіївно. Якщо до вас будуть запитання, ми їх побачимо в чаті. А зараз, шановні колеги, я хочу надати слово нашому шановному доповідачу, який теж має великий досвід щодо управлінської діяльності, щодо розвитку державно-приватного партнерства із застосуванням ефективних механізмів управління, а також щодо модернізації системи професійної професійно-технічної освіти упродовж багатьох уже років. Шановний В'ячеслав Васильович Супрун, чи ви є з нами? Професор кафедри менеджменту освіти та права Центрального інституту післядипломної освіти Університет менеджменту освіти Національної академії педнаук України, кандидат економічних наук, доцент. Тема доповіді – впровадження державно-приватного партнерства в умовах модернізації професійної освіти України. Скажіть, будь ласка, В'ячеслав Васильович, чи ви є з нами? Я вас бачила. В'ячеслав Васильович Супрун. Якщо поки що я не бачу, хоча, в принципі, точно бачила серед доповідачів. Тоді, будь ласка, ми надамо слово В'ячеславу Васильовичу згодом. А зараз попрошу, скажіть, будь ласка, чи є з нами на зв'язку шановна Евеліна Сергіївна Царьова, директор навчального закладу професійно-технічної освіти Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг, кандидат педагогічних наук, науковий співробітник лабораторії зарубіжних систем професійної освіти і навчання нашого інституту. Евеліна Сергіївна, чи є ви з нами? Є. Доброго дня, шановні учасники вебінару. Мене чути? Вас чутно добре. Ми хочемо вас бачити. І, будь ласка, Галина Володимирівна, якщо зможете, презентація Евеліни Сергіївни у вас. Допоможіть відобразити. Так, зараз завантажується презентація, декілька секунд. Хочу зазначити, що Евеліна Сергіївна Царьова нам представить досвід державно-приватного партнерства у розвитку державного навчального закладу Хмельницький центр професійно-професійно-технічної освіти. Особливо я вірю і впевнена, що ви дуже
актуалізували це значення державно-приватного партнерства в умовах військової агресії, в тих умовах, коли ви підставили своє сильне жіноче плече для волонтерської діяльності, для захисту нашого українського населення. Я думаю, що тут теж ваш заклад тісно співпрацював із партнерами, з якими ви маєте тісні зв'язки. Прошу, Евеліна Сергіївна. Доброго дня, шановні учасники вебінару. Тема доповіді – державно-приватне партнерство у розвитку державного навчального закладу «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг». Отже, сьогодні одним із викликів інноваційного суспільства є високі вимоги до підготовки кадрів у закладах професійної освіти. Адже саме від їх професіоналізму залежить економічна стабільність кожного регіону, зокрема і держави в цілому. Тому цьому питанню приділяється посилена увага з боку Міністерства освіти і науки України. Адже навчальний процес у закладах професійної освіти має бути орієнтований на реальні потреби ринку праці. Сучасна система професійної освіти має сприяти всебічному розвитку молодих фахівців і водночас навчальні програми та виробнича практика професійних освітніх закладів мають базуватися на впровадженні і освоєнні учнями новітніх технологій та матеріалів. У нинішніх реаліях зміст професійної освіти повинен набувати нового якісного рівня. Нові методи навчання, наповнення навчального контенту інноваційними технологіями дозволять навчальним професійним закладам здобути довіру і прихильність абітурієнтів. Задля цього навчальні установи активно налагоджують співпрацю із підприємствами, які є ключовими носіями передових виробничих технологій. Таке співробітництво триває в рамках державно-приватного партнерства і дає змогу виробникам ділитися з майстрами, учнями професійних навчальних закладів досвідом і знаннями щодо застосування матеріалів на основі інновацій. А це, в свою чергу, забезпечуватиме високий рівень підготовки висококваліфікованих робітників. Закон України про освіту, концепція розвитку професійної технічної освіти, проект закону про професійно-технічну освіту передбачають інтенсивний розвиток державно-приватного партнерства в системі професійно-технічної освіти. Термін «державно-приватне партнерство» являє собою модифікацію розповсюдженого у світі поняття, що в дослідному перекладі означає «партнерство публічної влади та приватного сектору». Під державно-приватним партнерством у системі професійної освіти ми розуміємо спільну і налагоджену діяльність держави і приватного бізнесу, яка направлена на активізацію розвитку закладів професійної освіти, посилення економічної спроможності закладів професійної освіти, підвищення рівня фінансового та соціального забезпечення суб'єктів освітнього процесу, досягнення поставлених цілей приватного бізнесу в процесі партнерства та розподіл можливих економічних і соціальних ризиків у відповідності між учасниками цього партнерства. Основною стратегічною метою державного приватного партнерства є забезпечення модернізації професійної освіти, яка орієнтована на інноваційне оновлення реального сектору економіки та соціальної сфери регіону. Перспективними та паритетними учасниками реалізації проєктів державного приватного партнерства є державні партнери, органи державної та регіональної влади та місцевого самоврядування, приватні партнери, бізнес-структури, роботодавці, інституційні партнери, державні та муніципальні заклади освіти, громадські інституції. Необхідним є також окреслення основних функцій, які виконуються при реалізації проєктів державно-приватного партнерства. Це ресурсна функція, реалізація проєктів у першу чергу пов'язана із мобілізацією ресурсів матеріальних, фінансових, кадрових. Майнова функція реалізується через зростання масштабів та якісного оновлення об'єктів власності учасників партнерства. Організаційна функція проявляється через реалізацію проєктів, розробку стратегії та програм розвитку учасників партнерства, програм підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації спеціалістів. Інституційна функція реалізується даних проєктів, сприяє удосконаленню
структур економіки регіону та держави, що проявляється у створенні та розширенні складу сучасних форм організації економіки за участю закладів професійної освіти, об'єднання, кластери тощо. Відтворювальна функція, реалізація проєктів направлена на покращення структури та підвищення якості послуг, які надаються закладами професійної освіти. Інноваційна функція реалізується учасниками, по-перше, через розвиток компетенцій педагогічних працівників закладів професійної освіти, по-друге, пов'язана із якісним оновленням процесу надання послуг закладам. Соціальна функція – реалізація проєктів державно-приватного партнерства направлена на забезпечення розширення фінансової бази закладів професійної освіти і, відповідно, на розвиток матеріально-технічного забезпечення, залучення співробітників та учнів закладів до процесу реалізації проєктів. Наш освітній заклад об'єднує зусилля з підприємствами та організацією у напрямку системного, конструктивного та взаємовигідного співробітництва для забезпечення високої якості професійної підготовки кадрів, залучення додаткових ресурсів для розвитку професійної освіти та її орієнтації на сучасні технічні і технологічні умови. Відразу відмітити, що на сьогоднішній день відбувається тісна та ефективна співпраця з міською радою міста Хмельницького. По-перше, це проходження цілорічної практики учнями за професіями кухар, кондитер, офіціант в 15 школах міста. Мер міста Олександр Сенчишин оновив устаткування харчоблоків шкільних їдалень. І це дає можливість учням працювати на сучасному устаткуванні, обслуговувати велику кількість людей та бути в реальних умовах виробництва. По-друге, відбувається тісна співпраця з управлінням праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради. Так, в літній період учні проходять практику в позаміському дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Чайко». Одночасно наші учні набувають уміння навичок з професії та оздоровлюються. Крім того, творча група педагогічних працівників була залучена до розроблення концепції модернізації матеріально-технічної бази їдальні дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Чайка» та розроблення оновленого меню. Педагогічний колектив, крім цього, приймає активну участь в міських заходах, наприклад, фешн-подія «Хмельниччина модні». Серед 20 колекцій фінал конкурсу війшла колекція, виготовлена нашими учнями під керівництвом майстрів. Фабрика освітніх ідей, свято місто професій. Ще один із таких цікавих проєктів, де мали можливість прийняти участь наші педагоги, це семінар для представників сфери легкої промисловості та моди, який був організований громадським рухом «Нова економічна політика». Програма реалізовувалась Європейським банком реконструкції та розвитку ЄБРР, фінансується в рамках ініціативи Європейського Союзу. Під час військового стану, дійсно, наш навчальний заклад долучився до такої гарної волонтерської діяльності. Розпорядження мера міста Олександра Сенчишина був закріплений наш навчальний заклад за рестораном «Жовтневий», де здійснюється повністю приготування та обслуговування, приготування харчування та обслуговування. Кожного дня відвідують заклад біля 900 тисяч тимчасово переміщених осіб, які на сьогоднішній день знаходяться в місті Хмельницькому. Крім того, в нашій їдальні навчального закладу кожного дня обслуговується харчування 300 військовослужбовців. Це сніданок, обід і вечеря. Хочу зазначити, що швейне відділення теж не залишилось осторонь. Відбувається співпраця з підприємствами швейного виробництва. Учні під керівництвом майстрів виробничого навчання виготовляють одяг для військовослужбовців на сьогоднішній день. Спілкуючись під час харчування з тимчасово переселеними особами, ми зрозуміли, що багато переселенців покинули свої домівки і тим самим втратили свої робочі місця.
І виникла така ідея з дозволу нашого мера міської ради проводити курсову підготовку за професіями швачка, кондитер, перукар і пекар на безкоштовній основі, саме для того, щоб люди мали можливість опанувати нову професію і реалізувати себе в нашому місті Хмельницькому. Крім того, наш освітній заклад, розуміючи важливість орієнтації здобувачів загальної середньої освіти на робітничі професії та необхідність підняття іміджу саме робітничої освіти, налагодив співпрацю з закладами загальної середньої освіти міста Хмельницького. І у межах цієї співпраці на базі нашого закладу був реалізований проєкт по створенню агенції «Професіонал». Його реалізовано не тільки з метою популяризації робітничих професій, їх значення в сучасному інноваційному світі серед учнівської та студентської молоді, а й задля сприяння формуванню гармонійної творчої особистості у системі освіти, розширення спектра ключових життєвих і трудових компетентностей учнів закладів загальної середньої освіти, залучення учнів саме профтехосвіти до здійснення профорієнтаційної роботи серед школярів міста, презентації професій і пояснення специфіки професій. Діяльність агенції «Професіонал» спрямована на проведення різноманітних майстер-класів, це з професій харчової промисловості та ресторанного господарства, ну, наприклад, виготовлення хлібобулочних виробів, випікання піци, круасанів, булочок, оформлення асінгом різних випічок. З професії легкої промисловості – це виготовлення прикрас для святкового столу, виготовлення ляльок мотанок, виготовлення різноманітних серветок, м'яких іграшок і так далі. І ресторанне обслуговування дуже цікаво дітям – це правила етикету за столом, це складання серветок, сервірування стола і так далі. Такий підхід формує здобувачів закладів загальної середньої освіти, творчий підхід до праці та сприйняття її цінності. В умовах економічної та соціальної нестабільності нашого суспільства все більше актуальності набувають такі проблеми, як реалізація соціально-економічної політики по відношенню до літніх людей, малозабезпечених та соціально незахищених верств населення. Такі люди потребують особливого ставлення до них, і вони мають право на допомогу у сфері побутового обслуговування та належні умови для життя. На сьогодні плата за послуги в місцевих швейних ательє дуже часто непідйомна для таких людей. Звичайний ремонт одягу – це суттєві витрати в бюджеті таких родин, коли іноді доводиться обирати між сплатою комуналки чи придбати ліки. Тому був реалізований проєкт «Соціальна майстерня послуг для мешканців міста», якому в Хмельницькому аналогів немає. Для нашого центру цей проєкт перший, який реалізується за підтримки міської влади та управління праці та соціального захисту населення, за що ми щиро вдячні. Для реалізації проєкту було виділено міською радою 101 тисяча, було закуплено, зроблений ремонт в приміщенні, повністю закуплено швейне необхідне обладнання. І вже майже рік ефективно, успішно працює наша соціальна майстерня, особливо навіть зараз, в цей період, коли багато є бажаючих виконати ремонтні роботи, а особливо коштів немає, тому що в нас дуже низькі ціни, так щоб ви орієнтувались, буквально 15, 20, 30 гривень будь-який ремонт одягу. Крім того, хотіла би зазначити, що реалізація цього проєкту дає можливість всім хмельничанам, особливо малозабезпеченим сім'ям, пенсіонерам, студентам отримати швидко і якісно швейні послуги. І ми запустили новий проєкт «Перукарські послуги», тому що зрозуміли, що користуються попитом. По-перше, ми допомагаємо мешканцям міста Хмельницького, а по-друге, як би там не було, заробляємо кошти на спецрахунок навчального закладу, і за рахунок цього ми зможемо в подальшому
модернізувати матеріально-технічну базу. Крім того, хотіла би зазначити, що також відбувається тісна співпраця з бібліотеками міста Хмельницького, проводяться спільні заходи, проекти з учнями нашого навчального закладу і закладів шкіл з метою популяризації професій. Наш заклад активно і тісно співпрацює з підприємствами швейного виробництва, перукарського мистецтва та ресторанного господарства міста Хмельницького, які стають активними соціальними партнерами. Роботодавці беруть участь у працевлаштуванні випускників, активно впливають на зміст всього освітнього процесу. Така співпраця отримує нові напрями розвитку, які втілюються у новостворених конкретних формах і механізмах соціального партнерства. Пропозиціях соціальних партнерів щодо вдосконалення робочих навчальних планів, програм із професійно-теоретичної, професійно-практичної підготовки. Проведення круглих столів, семінарів дозволяє коригувати освітній процес за врахуванням вимог підприємств, а також розробляти інформаційно-методичний супровід для здійснення підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікацій здобувачів освіти. І має можливість на 20% змінювати програмне забезпечення під вимоги наших роботодавців. Крім того, відбувається тісна співпраця з національним галузевим партнерством легкій промисловості України Fashion Global Ukraine. Минулому році творча група педагогів, новаторів і експериментаторів займалися створенням електронного посібника «Технологія виготовлення блузи», який був представлений в всеукраїнському проєкті «Професія творити моду». Електронний посібник «Професія творити моду» пройшов державну санітарну епідеміологічну експертизу та отримав гриф схвалено для використання у закладі професійної освіти. Дуже цікава робота була і десь півроку вона відбувалась. Крім того, наш заклад активно співпрацює з освітніми та науковими установами міста, області та України. Це Інститут професійно-технічної освіти НАП України, Інститут модернізації змісту освіти, Науково-методичний центр професійно-технічної освіти підвищення кваліфікації в Хмельницькій області, Хмельницький національний університет, Хмельницька гуманітарна педагогічна академія, Хмельницький торгівельно-економічний коледж і Хмельницький кооперативний коледж. Проводяться сумісні конференції, семінари, тренінги. Ми з задоволенням презентуємо свій досвід роботи, з задоволенням приймаємо участь для того, щоб опанувати щось нове і цікаве, яке можна використовувати при підготовці кваліфікованих робітників. Хочу зазначити, що на базі закладу вже декілька років працює навчально-практичний центр сучасних швейних технологій та дизайну. І хотілося б відзначити, що мета діяльності – це перепідготовка і підвищення кваліфікації як фахівців швейних підприємств, так і перепідготовка і підвищення кваліфікації інженерно-педагогічних працівників закладів професійно-технічної освіти. І протягом вже декількох років ми на всеукраїнському рівні здійснюємо підвищення кваліфікації працівників. І от на слайді бачите в Рівненський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості проходив стажування. Крім того, відрадно відмітити, що Міністерство освіти і науки визнали наш навчальний заклад в пріоритеті як проходження на базі нашого навчально-практичного центру за програмою ООН «Сучасні виробничі технології та педагогічні інновації при підготовці кваліфікованих робітників легкої промисловості». Саме стажування педагогічних працівників 24 чоловіка з Донецької, Луганської, Харківської та Запорізької області. Цілий тиждень працівники нашого навчального закладу і запрошені фахівці з різних фахових структур мали досвід, можливість презентувати всі свої напрацювання, навички, інновації для працівників. Крім того, були проведені екскурсії на
топові прогресивні підприємства швейного виробництва міста Хмельницького. Крім того, хотіла би ще зазначити, що відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України номер 846 від 26.07.2021 року наш навчальний заклад увійшов в затверджений перелік 62 ПТНЗ, на базі яких передбачено створення навчально-практичних центрів. Ми підготовили проєктну документацію щодо створення навчально-практичного центру технологічних інновацій харчової промисловості та ресторанного господарства. Хочу зазначити, що було виділено 4 мільйони 600 гривень. 40%, знов-таки, звертаю увагу, що йде співпраця з містом Хмельницьким, тому що було співфінансування 40%. Це реконструкція та капітальний ремонт. І 3 мільйони 400 держава виділила на придбання сучасного устаткування для харчової промисловості. Наразі устаткування придбано. В режимі очікування здійснюються ремонтні роботи на зв'язку з військовим, з військовою ситуацією, такою військовим станом, да, то наразі зупинилися роботи. Крім того, хотіла би зазначити, що за дорученням Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації та за участю Головного управління Держспоживслужби Хмельницької області та Департаменту освіти та науки Хмельницької територіальної громади на базі нашого навчального закладу було проведено декілька, ряд, можна сказати, семінарів. Це теоретична частина була і практична частина для працівників харчоблоків шкіл міста та області. Всього ми змогли 349 працівників шкіл та садочків Хмельниччини мали можливість здобути знання саме сучасного, да, і здорового харчування, яке треба використовувати на сьогоднішній день в закладах освіти. Крім того, учасники семінару мали можливість самостійно спробувати розробити тижневе меню для своїх навчальних закладів, отримати відповіді на запитання, які їх хвилювали, розрахувати калорійні страви для різних вікових категорій учнів, порахувати кількість відходів продуктів відповідно до пори року та багато іншого. Але саме цікаве, що була практична частина семінару, і мали можливість учасники семінару побачити саме процес приготування різноманітних цікавих страв. Як свідчить досвід впровадження державно-приватного партнерства у сфері професійної освіти, взаємодії закладів професійної освіти, приватного бізнесу та держава, є ефективним механізмом для розвитку закладу. І при цьому кожен із учасників такої взаємодії отримує свої вигоди. А саме, це, як приклад, учні здобувають призові місця у різноманітних заходах змагальницького характеру. Педагогічні працівники є авторами стандартів професійної освіти, зробітничих професій та літератури, схваленої на обласному та всеукраїнському рівні. Крім того, хочу зазначити, що заклад є неодноразовим переможцем міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти», де презентують досвід роботи закладу, свої напрацювання. І я думаю, що маємо такі гарні переможні місця. Хотіла би ще підкреслити, що при цьому всьому кожен із учасників такої гарної взаємодії отримує свої вигоди. Основними соціально-економічними інтересами з боку закладів професійної освіти при реалізації державного приватного партнерства
партнерства є зростання якості освітніх послуг шляхом розвитку технологій наукового забезпечення та прикладного спрямування, підвищення ефективності процесу апробації професійних компетенцій учнів під час виробничого навчання та практики, підвищення рівня затребуваності випускників бізнес-структурами, розвиток матеріально-технічної бази, розвиток інноваційної діяльності закладів професійної освіти, розширення участі в економічній діяльності регіону, що здійснюється бізнес-структурами. І основними соціально-економічними інтересу бізнесу як учасників проєктів, що забезпечують розвиток професійної освіти, можуть бути визначені такі, як підвищення якості трудових ресурсів, це зростання інноваційної активності бізнесу, розширення кадрового забезпечення, оновлення бізнесу шляхом залучення учнів та педагогічних працівників до виконання робіт, які орієнтовані на вирішення проблем підприємств, забезпечення доступу бізнесу до результатів проєктів та розробок, які виконуються в закладах, використання інфраструктури інноваційної діяльності, які є в наявності, тобто навчально-практичні центри, отримання державної підтримки, фінансової, організаційної, інформаційної при участі разом закладу професійної освіти у діяльності перспективних інноваційних форм організації економіки та багато іншого, покращення іміджу бізнесу, що позиціонується як соціально відповідальним. Вважаємо, що державне-приватне партнерство є основним стратегічним ресурсом розвитку професійно-технічної освіти України. Дякую за увагу. Дякую, шановна Евеліна Сергіївна. Ваш досвід є дуже такий багатогранний, різноманітний, широко сьогодні представлений нашій публіці. І я впевнена, що багато тих аспектів, які ви змогли розвинути у своєму закладі, стануть основою для нових починань іншими закладами, іншими регіонами. А більш детально, я думаю, ваш досвід дуже гарно висвітлений також на вашому сайті вашого закладу. Ми вам дякуємо за доповідь, і ми вам бажаємо здоров'я, сили, міцності у тих справах, які ви сьогодні робите для України і для перемоги. Дякую вам, Евеліна Сергіївна. Шановні учасники, у нас залишилося не дуже багато часу, але я думаю, що ми маємо надати можливість всім бажаючим ще виступити сьогодні і приступити до коротенького обговорення. Тому прошу вибачення, якщо ми затримуємося після 16-ї на декілька хвилин. Хто дуже має потребу на 16-ту годину бути зайняті іншими справами, ми, звичайно, вас розуміємо, але наше спілкування може трошки затриматися, хоча ненадовго, обіцяю, що регламенту будемо старатися дотримуватися. Шановні колеги, я представляла, що у нас сьогодні присутній доповідач, кандидат економічних наук, доцент, професор кафедри менеджменту освіти та права Центрального інституту післядипломної освіти Університет менеджменту України В'ячеслав Васильович Супрун. Будь ласка, В'ячеславе Васильовичу, ви є нашим партнером по співпраці нашого інституту і нашої лабораторії. Якщо можна презентацію, якщо бажаєте усно, то ви маєте прекрасний досвід окреслити основні аспекти впровадження державно-приватного партнерства в умовах модернізації професійної освіти України. Будь ласка, В'ячеслав Васильович, згідно з регламентом. Доброго дня всім. Регламент – це 10 хвилин? Прошу, 10 хвилин, так. Презентація є? Є. Є. Шановні колеги, найщиріші вам вітання, учасникам нашого сьогоднішнього вебінару. Наша хата не з краю. Від нас залежить майбутнє країни, майбутнє професійної освіти, тому що хто б що не казав, вища освіта вищої освіти, а відбудовувати післявоєнний час потрібні наші кадри. Ми продовжуємо для цього працювати, щоб забезпечити безперервність нашої освітньої, наукової діяльності, щоб сприяти входженню нашої держави Україна, європейський світовий простір. Мирний час, разом з вами ми говорили
що в українському суспільстві, в освітньому середовищі тривають відповідні дискусії щодо необхідності та шляхів кардинальної модернізації професійно-технічної освіти, зміни згідно з потребами та вимогами сучасності в умовах реформування, переналаштування, переорганізації освітньої галузі. Говорили про дефіцит кадрів, говорили про реформи освітньої галузі, про передумови освітніх змін в системі освіти, в системі професійної освіти, про кризові виклики сучасності, про масштабне реформування освіти, яке вдалося завдяки прийняттю нового законодавства. Чекаємо на законодавство про професійну освіту. Сучасна нормативно-правова база розвитку освіти водночас декларує необхідність модернізації управління освітою. Я хотів би зазначити, що сьогодні від нас багато що залежить. Дійсно, ми не були готові до харчування Збройних сил України, до територіальної оборони, до роботи з переселенцями. Але такі директори, які сьогодні тут і виступали, які сьогодні присутні, це і Евеліна Царьова, і Віктор Рудик, і Олександр Стрілець, і багато інших директорів, які я не буду зараз називати, бо можна довго називати. Це і той же Віктор Циган, Західно-Дніпровський центр професійної освіти, який, крім волонтерської іншої діяльності, ще й успішно захистив дисертацію доктора філософії з державного управління щодо державно-приватного партнерства в сфері професійно-технічної освіти на регіональному рівні. Повинна бути демократизація управління професійно-технічної освіти. Важливим є розробка впровадження відкритої демократичної моделі управління. Сьогодні ми теж про це чули. Чудові були виступи, чудові матеріали для дискусій, для об'єднаності, для згуртованості такої спільноти творчих людей і особистих, яких зібрала сьогодні наш вебінар. Мета – актуальні проблеми розвитку державно-приватного партнерства в сучасних умовах модернізації освіти, сучасних підходах до моделей державно-приватного, соціального, міжсекторного партнерства закладів та установ освіти з місцевими органами виконавчої влади, самоврядування, бізнесом та громадськістю в сучасних умовах. Все це сьогодні ми обговорюємо. Спробуємо разом акцентувати увагу на актуальних проблемах розвитку державно-приватного партнерства. Розглядаємо партнерство в цілому як взаємовигідні відносини між двома або більше організаціями, кожна з яких при цьому зберігає свою незалежність і самостійність. Важливим при цьому є дотримуватися ряду принципів. Це принцип суб'єктності, принцип балансу інтересів, принцип інституційної участі. Також важливим є створення нової форми взаємовідносин міжсекторного партнерства, ще пишуть міжсекторального партнерства, на виникнення якого вплинула взаємодія трьох суспільних секторів – державного, бізнес-сектора та громадського – для мобілізації відповідних ресурсів, у якій соціальне партнерство виступає актом комунікації, тобто взаємного з'ясування позицій партнерів. Про це ми також говорили. Зараз трошки пізніше про державно-приватне партнерство. Три сектори не буду перераховувати, економимо час. Перший сектор – це характерні державна, муніципальна та змішані форми власності. На слайді ви можете ознайомитися. Хотів би... Слава Васильовичу, можна сказати, що у вас презентації поки що не видно, тільки екран ви наш демонструєте. Не видно? Зникла? Чи її не було? Ні, вона була, але зникла. Зараз ваш екран просто демонструється. Що ж це може бути? Пробуйте, будь ласка, ще раз її завантажити і, можливо, не відкривайте на весь екран саму презентацію. Зараз. Так, може Так. Ще раз завантажуємо.
Є? Зараз є, сказати, є. Так. Є? Там, де так. Зупинилося, да? Ну, 15-й слайд. Да. Тобто перший сектор – це специфіка діяльності гілок влади, виконавчої, адміністративної, не будемо зупинятися, ми це відчуваємо повсякденній діяльності. Комерційний сектор, бізнес, характерні приватна та акціонерні форми власності, тобто це сфера бізнесу, виробництва, торгівля, послуги, все те, що створює матеріальну базу суспільства. Ми разом з вами нічого не продукуємо, крім майбутнього нашої держави. Наступне – третій сектор – це основна форма власності суспільна, місія якої полягає в лобіюванні громадських інтересів, надання соціальних послуг цільовим групам, громадської експертизи і технології роботи різноманітні і залежать від профілю діяльності і взаємин. Безперечно, ми говоримо про нову форму партнерства, яка передбачає інституціональну та організаційну взаємодію між державою та приватним бізнесом. Це державно-приватна форма з метою залучення додаткових джерел фінансування на взаємовигідних основах відповідно до чинного законодавства. Постають перед нами нові виклики, які дійсно потребують нестандартних рішень, в тому числі в організації державно-приватного партнерства в умовах окупації, в умовах воєнних дій, в післявоєнний період. Як правильно відбудувати наші заклади освіти з новим технологічним простором, надійними бомбосховищами, як оновити зміст освіти, щоб він розвивав у дітей українську ідентичність, їх таланти, їх інноваційність. Відповідно до державно-приватного партнерства, яке узаконено вперше статтею 81 Закону України про освіту. І також ми нещодавно з роботодавцями обговорювали державно-приватне партнерство в системі освіти, і ми дійшли переконання, що все законодавство, як податкове, як трудове, повинно мотивувати і сприяти інвестиціям бізнесу, як в освіту, так і в людину, створювати відповідні можливості для їх інтеграції, особливо на тлі розвитку інноваційних технологій. Це і дуальна форма навчання, це безоплатна передача майна, використання засобів виробництва, нові форми зайнятості і так далі. Про це дуже говорилося при наших підходах. І важливим є приклади державно-приватного партнерства в освіті, які зображені, які ви використовуєте. Водночас бачення роботодавців полягає в тому, що ніхто нікому не винен, ми лише є партнерами, і ми повинні співпрацювати, враховуючи інтереси один одного. Важливим є оподаткування пільгове для роботодавців, для можливості такої співпраці. Важливим є осучаснення змісту освіти, впровадження елементів дуальної форми професійного навчання. Я не хочу сказати, що панацея від усіх проблем – це дуальна форма освіти, але, по крайній мірі, вона сприятиме здійснювати практичну підготовку на сучасному обладнанні з використанням інноваційних технологій. Але зараз ви можете всі сказати, що дійсно освіта та бізнес, чи є співпраця в поточних умовах, яка вона, можливо, найскладніше нам, вам, верніше, колеги, було проходити виробниче навчання чи виробничу практику, бо не було такої можливості, та й не було певності, і зараз немає щодо безпечності тих умов, в яких можуть перебувати наші здобувачі професійної освіти. Але ми дали, і ви даєте можливість отримати, і про це сьогодні ми вже чули, практичні навики провадження відповідних курсів, аби завершити навчання навіть і достроково. Навчально-практичні центри, ну, на цьому не буду зупинятися, багато знають, їх затребуваності не треба нікого переконувати. Тому важливим є їх мережа,
До речі, є у нас підписані які меморандуми, їх багато підписано меморандумів про співпрацю, але це частина з них. Перший такий меморандум з Конфедерації роботодавців був підписаний в 2010 році. Олексій Валентинович Мірошніченко, нинішній президент Конфедерації роботодавців України. Це в нас є навчально-практичні центри, мапа таких навчально-практичних центрів, перелік. Ви фактично знаєте, важливим є сьогодні те, що війна надає, крім фізичної, моральної і матеріальної шкоди, вона уповільнила і скоротила, і навіть зупинила десь близько 90% українських компаній, тому дійсно у нас є багато питань взаємодії з роботодавцями, які повинні або врятувати свої підприємства від закриття, або щось робити. Для цього український бізнес вдається до галузевої трансформації, переміщення. Кожний п'ятий розпочав цей процес, і ми також не повинні бути осторонь для збереження бізнесу та робочої сили. І, тобто, на сьогоднішній день важливим є досвідчений персонал, і я думаю, що роботодавці до нас звернуться. І Міністерством економіки опрацьовано більше тисячі заявок від представників бізнесу на перенесення виробничих потужностей підприємств з територій, де тривають бої, інші дії. І найчастіше прихисток таким переселенцям, ви, колеги, знаєте, це надають Закарпатська, Львівська, Чернівецька, Рівненська області. Також активно бізнес переміщується до Тернопільщини, Івано-Франківщини. Тобто близько вже 400 підприємств переїхали туди, переїжджають і заклади освіти. Ми також повинні в цьому проявити наше партнерство. Важливим є якість, не буду про це казати. Важливим у нас є багатоканальне фінансування, повинно бути конституційні зобов'язання. Я на цьому завжди наполягаю, і це моя точка зору, як, мабуть, і багатьох із вас, що повинна бути необхідність збереження державної підтримки конституційних зобов'язань щодо надання відповідної професійної освіти. А тим паче післявоєнний період комусь треба буде відбудовувати. Я б навіть казав би про такий робітничий патріотизм для того, щоб колеги орієнтували не на вищу освіту. На жаль, сьогодні там говоримо про ЗНО, про нові правила вступу до вищих закладів освіти. Ми сьогодні вже повинні говорити про те, що повинен бути кваліфікований робітник для відбудови нашої незалежної української держави. Упевнений, що наша безпосередня, ваша діяльність і в цей такий складний період, ваша високопедагогічна праця, фаховість, багатий професійний досвід, вірне служіння українському народу, колеги, стануть подальшою запорукою утвердження вітчизняної професійної освіти на рівні кращих європейських, світових стандартів. Ми станемо прикладом для інших. І щиро бажаю всім нам миру, міцного здоров'я, добра, удачі, щедрої долі та нових здобутків в ім'я професійної освіти, освіти і нашої держави Україна. В цей нелегкий час єднаємося та працюємо заради перемоги. Все буде Україна, все буде квітуча та сильна, все буде освіта, професійна освіта. Дякую вам, колеги, за можливість виступити на такому прекрасному вебінарі. Дуже сподобались мені виступи, вони цілеспрямовані, актуальні, і я пишаюся, що ми разом з вами. Дякую. Дякую. Дякую, В'ячеславе Васильовичу, за те, що ви з нами, ми з вами, бо справді сьогодні найбільш важливішим це є об'єднання усіх заради спільної перемоги, а в більш такому нашому близькому контексті це об'єднання заради розквіту професійної освіти, оскільки професійна освіта є в основі розвитку економіки. Шановні колеги, розумію, що ми затримуємо час. Вже перейшли наш запланований ліміт 16:00, але хочу запитати, чи присутній з нами Федоренко Сергій Леонідович, методист навчально-методичного центру професійно-технічної освіти в Дніпропетровській області.
Шановний Сергію Леонідовичу, так, і я вас чую, мене чути, але мене не побачити, бо в мене немає камери. Я буду, як кажуть, акапело виступати. Ну, я трошки не буду забирати багато часу, а на основних моментах тільки, ну, одним із шляхів державного приватного партнерства у нас в нашій області є взаємодія професійно-технічної освіти із Федерацією організацій роботодавців Дніпропетровщини, яка об'єднує 18 галузевих та територіальних організацій роботодавців із загальною чисельністю працюючих кількості 323 тисячі осіб. І співпраця нашого навчально-методичного центру з закладів професійної освіти і з федерацією дала можливість пізнати досвід Німеччини, яка має високоефективну систему освіти та забезпечує сталу підготовку кваліфікованих молодих фахівців, які навчаються з орієнтацією на наявні потреби підприємств. І вже 5 років з 2018 року в області реалізується глобальний українсько-німецький проєкт «Розвиток соціального діалогу в Дніпропетровському регіоні», який запроваджено нашою організацією роботодавців разом з організацією роботодавців «Нордметал» землі Макленбург «Передня Померанія» за підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. І в рамках цього глобального проєкту були узгоджені дії та план заходів ще одного проєкту «Екзам Дніпро», зовнішнє управління професійною освітою, впровадження елементів дуального навчання, професійно-технічну освіту на Дніпропетровщині, досвід Німеччини, який включає питання, перше, це широке впровадження в практику роботи закладів професійної освіти регіону елементів дуального навчання, розробка нових професійних стандартів професій з наповненням їх компетенціями, за якими ведеться навчання в Німеччині, розвиток наставництва на виробництві регіону, а також профорієнтація, в тому числі з програм «Школа економіки» для старшокласників та «Мініфіномента» для учнів початкових класів загальноосвітніх шкіл. І в ході реалізації цього проєкту «Екзам Дніпро» було підготовлено перші 5 українських експертів, які підтвердили свою компетентність і офіційно сертифіковані в Німеччині для інформування і сприяння роботодавців з впровадженням елементів дуальної форми підготовки кадрів. В 2021 та 2022 роках організовано дистанційне навчання організаторів впровадження дуальної форми здобуття освіти на виробництві, підготовлено 36 організаторів дуального навчання та вручені сертифікати міжнародного зразка 20 представникам 25 підприємств та 11 представникам закладів професійної освіти. І методичною службою за замовлення Федерації роботодавців напрацьований посібник для організаторів та наставників-здобувачів професійної освіти в умовах виробництва із застосуванням елементів дуальної форми здобуття освіти. В ході реалізації цієї програми проведено опитування 170 роботодавців 7 новостворених адміністративних районів області щодо їх задоволення в співпрацю із 53 державними закладами освіти. Результати анкетування використані в ході підготовки стратегії розвитку професійної освіти області до 2027 року та при формуванні регіонального замовлення на 2022 рік. На базі Дніпровського центру професійно-технічної освіти в рамках проєкту EFOSkills
кращі навички для сучасної України на національному рівні та з метою застосування німецької методики навчання фахівців обробки метала з 1 вересня минулого року організовано, а вже підходить до кінця, навчання за експериментальним навчальним планом групи за професією токар з наповненням його в обсязі 30% загального змісту навчання компетенціями, за якими ведеться навчання фахівців з металотехніки в Німеччині. І ці компетенції увійшли до професійного стандарту верстатник широкого профілю, який затверджений наказом Міністерства економіки в січні поточного року з подальшим внесенням змін до відповідного стандарту освіти. Крім того, наказами Міністерства економіки України затверджено професійні стандарти авторемонтник, упоряджувальник будівельний, машиніст дорожньо-будівельних машин, розробниками яких була наша Федерація роботодавців Дніпропетровщини. Ну і з метою формування в регіоні мережі освітніх суб'єктів для запровадження навчання частковим кваліфікаціям розроблена концепція організації локального проєкту з розвитку мікрокваліфікації та мікрокредитів на базі Дніпропетровської області за трьома напрямками: енергозберігаючий, будівельно-відновлювальний, зелена енергетика, яка буде впроваджуватись до кінця цього року за підтримкою Європейського фонду освіти. І проведені заходи сприяли збільшенню кількості закладів професійної освіти, запровадження у професійну підготовку робітничих кадрів, елементів дуальної освіти до 38% від кількості закладів освіти, в співпраці з 35 підприємствами та 30 малими підприємствами громадського харчування та сфери послуг за 35 професіями. І сподіваємося, що подальша співпраця Федерації роботодавців, навчально-методичного центру, закладів професійно-технічної освіти разом з нашими німецькими партнерами, організація роботодавців Nordmetal та підприємствами області дасть змогу організувати підготовку робітничих кадрів в новому 2022 році. І очікувані результати будуть ефективними для економіки нашого регіону. Дякую за увагу. Дякую вам за такий цікавий виступ і за представлення справді результатів такого ефективного партнерства між вашою федерацією роботодавців, між вашими закладами освіти і також із міжнародними партнерами, які цей досвід дає вам змогу впроваджувати і дуальне навчання. І цей досвід вашої співпраці, ми, звичайно, з ним дуже знайомі, із кількістю розроблення професійних стандартів, із активною участю у створенні державних освітніх стандартів, із створенням навчально-практичних центрів з сучасним виробництвом. Ми вам щиро дякуємо за доповідь особисто і також дякуємо за те, що у нас в Інституті професійної освіти із Дніпропетровщиною є завжди плідна і результативна співпраця. Запрошуємо також і до розвитку цього нашого питання. Шановні колеги, дякую вам. Дякую. Шановні колеги, вже так беру чисто на себе цю відповідальність. 9 хвилин ще затримати для обговорення. І вімкніть, будь ласка, камери, хто з нами залишився для фото. І, будь ласка, дуже вас прошу в 9 хвилин вкластися в обговорення всі, хто бажає, хто ще залишився, щоб ми побачили, скажімо так, рефлексію від цього заходу і щоб ми окреслили наступні кроки нашої співпраці. Ще зазначу одним словом, що запис буде в нас на сайті з презентаціями. Шукайте наші контакти, пишіть, дзвоніть, заходьте. Будь ласка, Євдокіїчка Іванівна, я вас першу побачила. Два слова. Нечутно. Мікрофон включіть. Побула.
Добрий день усім, вітаю всіх, рада бачити всіх живими, здоровими. Зазначу, що тематика сьогоднішнього вебінару надзвичайно актуальна з огляду на все те, що відбувалося, відбувається, що відбуватиметься. І роль системи професійної освіти, вона тільки доростатиме, і тих кваліфікованих кадрів, які ми готуємо і готуватимемо і в майбутньому. І питання державного приватного партнерства, воно є дуже важливим. Хочу сказати, що наш заклад, в якому я працюю, також має напрацювання в цій сфері. Ми пішли трішки іншим шляхом, почали налагоджувати партнерські стосунки з територіальними громадами нашої області ще до 24 лютого. Зокрема, у нас дві тисячі підготовки кваліфікованих робітників за трьома профілями, і от саме кулінарний профіль взяв на себе таку місію популяризувати, скажімо так, професію кухаря для того, щоб покращити профорієнтаційну роботу в територіальних громадах через проведення майстер-класів для працівників шкільних їдалень та їдалень дошкільних установ. І саме популяризація меню Клопотенка. Я хочу зауважити, що, власне кажучи, до 24 лютого ми майже завершили цей тур майстер-класів серед усіх територіальних громад. І паралельно керівництво нашого закладу підписувало угоди про співпрацю з органами місцевого самоврядування територіальних громад. Скажу, ми зустріли велику зацікавленість, а також запит до нас звернулися працівники місцевих, керівники адміністрації місцевих закладів громадського харчування, зокрема ресторанів, про те, чи можемо ми здійснювати підвищення кваліфікації зазначеної категорії працівників старих послуг. І це дало нам можливість впливати на профорієнтаційну роботу такими засобами, також, скажімо так, розвивати це державно-приватне партнерство. Скажімо так, робота трішечки загальмувалася зараз під час, скажімо так, воєнних дій, а однак зараз ми працюємо в іншому ракурсі на базі нашого відкритого навчально-практичного центру. Ми здійснюємо харчування трьохразове безкоштовне харчування переселенців, яких майже 300 проживають у готовстві нашого закладу. І для обслуговування задіяні всі наші підвищені працівники кулінарного профілю, не тільки, а без винятку всі здобувачі освіти і навіть, скажімо так, внутрішні переміщені особи, буду вільніше їх назвати, вони також почали виступати в ролі волонтерів. Тобто тут у нас, я вже говорила минулого разу, коли виступала, тобто і ми маємо величезну кількість знайомств, скажімо так, на волонтерській діяльності, які охоплюють не тільки допомогу внутрішнім переміщеним особам, а і десь, скажімо так, підсилюють наші матеріальну базу. Дякую, Євдокійчко Іванівна. Попри все, я дякую. Я вірю, що ваш досвід, і ваша робота є дуже широкі, і це не вистачить часу вислухати і подякувати вам, перш за все, за вашу волонтерську діяльність. Я дуже прошу послухати Катерину Борисівну, яка зі мною від початку підключення і уважно до самого закінчення. Катерина Борисівна Мірошниченко, президент нашої громадської організації працівників професійно-технічної освіти. Будь ласка, Катериночко Борисівно, на закінчення. Да, я дуже коротко. Хочу сказати, що тема надзвичайно актуальна. Фінансування закладам професійної освіти не вистачало ніколи. І я дуже уважно дивилась презентацію пані Валентини, от першу, так? І там нібито парадокс був, що кількість закладів зменшується, кількість учнів зменшується, а фінансування збільшується. Якщо врахувати, що фінансується тільки заробітна плата і комунальні послуги, ціна на яких катастрофічно зростає щоденно, то стає абсолютно зрозуміло, що це збільшення фінансування, воно навіть не покриває ті затрати, які потрібні закладу, аби утримувати в відповідних санітарно-гігієнічних умовах свій заклад. Тому тут ніякого парадоксу немає.
якщо правильно пані Валентина зауважила, враховувати ще різні фактори. Але, як на мене, головне наше завдання – це стати більш мобільними. Нам через законодавство треба дати можливість закладам створювати такі можливості співпраці з роботодавцями, аби ми знаходили взаємні точки дотику і стали взаємопотрібними один одному. І це можливо через створення короткотермінових освітніх програм. Ніколи не забуду під час поїздки в Естонію, коли ми зайшли в один із закладів і побачили одного дорослого чоловіка, який щось виточував на токарному верстаті. І ми запитали, а що це? А це одна людина, вона вирішила вдосконалити свої фахові знання і отримати токаря. І от одна людина індивідуальним графіком працює, і це абсолютно нормально. Тому я хочу побажати, аби і на законодавчому нормативно-правовому рівні, і на рівні ентузіазму закладів професійної освіти ми стали більш мобільними, ми знаходили спільну мову з роботодавцями і робили все для того, аби професійна освіта стала найважливішим складовим елементом відродження економіки країни. Дякую, було дуже мені цікаво сьогодні. Дякую, Катерина Борисівна. Будь ласка, шановні учасники, якщо хтось ще має два слова важливих для розвитку нашої теми, пишіть, ми прочитаємо, кажіть швиденько, ми дослухаємо. Не маю морального права перевищувати стільки часу. Я щиро всіх обнімаю дистанційно. Чекаємо вас всіх в Києві, під каштанами, в нашому інституті професійної освіти, щоб ми ще більше ділилися досвідом співпраці з роботодавцями, з партнерами, керуючись при цьому гарним законодавством, ефективними механізмами задля якості професійної освіти. Обнімаю, всім дуже щиро дякую, до побачення. Дякую. До побачення. Запрошую на пленарне 20 травня об 11 годині. До побачення.